Привіт, презентую вам лот велошорти чоловічі бренду Крівіт. В лоті 11 шортів трьох кольорів. Матеріал поліамід, еластан та поліестер. Розмір від S до XL. Вартість лоту 480 гривень. Собівартість 1 одиниці 44 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.